Залізничний вокзал міста Костопіль. Упродовж дня з платформ рухомого складу з'їжджає військова техніка. Вона прибула сюди з-під Донецька разом із 14-ю окремою механізованою бригадою, яка повернулася додому після майже 10 місяців безперервних боїв на самій лінії фронту. З вокзалу техніка одразу ж відправляється на Рівненський полігон. А бійці, здебільшого це призвані під час четвертої хвилі мобілізації, нарешті можуть перевести дух. Хоча, кажуть, забути пережити буде непросто. Думками я все рівно там, що зараз знаходжуся. Ну, головне, не забути, що не знав як. Ну, може забути. Може. Якщо не прийдеться лікуватися. Правда, я був контужний. Андрій Прищевський – один із тих, хто встиг прославитися на фронті навіть у таборі ворога. Завдяки скорострільності. Інтервал між пострілами гранатометника складав не більше 7 секунд. Не можу розуміти, що це працює взагалі. Чи Васильок, чи ТРП. 14-та окрема механізована бригада із Володимира Волинського поки єдина, яка відвоювала такий тривалий строк на лінії фронту без внутрішніх ротацій. Це нуль, це буквально останній раз, коли ми були в Мар'янці, ми були от 8 місяців, фактично це від 200 до 400 метрів до ворожих позицій. Тобто це надзвичайно близько. Наскільки я знаю, до останнього моменту це було найближче. У нас була точка, пост, який називався «Психі». Між нашим бліндажем і бліндажем ворога було 250 метрів. Практично щодня упродовж майже 10 місяців військовослужбовці давали серйозну відсіч терористам, а два тижні тому завдяки успішній контратаці навіть мали шанс зайняти передмістя Донецька. Був досить серйозний бій, в якому ми теж досягли непоганих успіхів. Нам вдалося підпалити ліс і укріплення сепаратистів. По всій лінії нам сприяв вітер, погодні умови. По всій лінії оборони перед Мар'янкою фактично вигоріло дві лінії, перша і друга лінія оборони сепаратистів. Якщо б була команда йти вперед, я думаю, що ми б могли зайняти передмістя Донецька. Ну, але знову-таки ми виконуємо мінські домовленості, ми мусимо знаходитись на тих позиціях, на яких ми є. Повернутися додому з фронту пощастило не всім, але зважаючи на активність терористів та інтенсивність боїв, втрати бригади мінімальні. Сприяла цьому і професійна робота медиків. Один із них – хірург Віктор Романчук. Практично з того світу він витяг декількох важкопоранених. Ти несеш відповідальність за цих людей. Тобто їх вдома чекають сім'ї, діти. Тобто від того, як ти надасеш допомогу, такий буде результат. 200-х могло бути набагато більше, але просто високий професіоналізм бійців. Бійців додатний попередив ці ускладнення. Вже упродовж найближчих днів бійці-строковики будуть демобілізовані, а контрактники залишаться на полігоні для доукомплектування та бойового злагодження 14-ї бригади. Роман Сверида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».